Якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. Так, нещодавно ситуацію з подальшою фінансовою допомогою оцінив президент Володимир Зеленський. Сполучені Штати справді стали найбільшим з усіх країн донором військової допомоги Україні за 2 роки повномасштабного вторгнення Росії. Однак, подальше її погодження загальмувало в Конгресі. Чи зможе Європа підставити плече? Які можуть бути варіанти виходу з найгіршого сценарію? І чи справді така вже незамінна Америка? Думка експертів зібрала Ірина Іванова. Понад 42 мільярди євро проти майже 44. Таке співвідношення американської військової допомоги Україні проти того, що надав сам лише Євросоюз за 2 роки повномасштабної війни. Це дані Кільського інституту світової економіки. За його підрахунками, Європі доведеться подвоїти нинішній рівень і темпи допомоги, щоб замінити Америку у разі, якщо Вашингтон не підтримує подальше виділення коштів для України. З фінансового боку Європа здатна на таку заміну, каже депутат Європейського парламенту від Литви Андрюс Кубілюс. Безумовно, ми розуміємо, що з європейського боку ми повинні мати якийсь план Б. Тобто ми маємо бути готові, якщо американці не зможуть ухвалити рішення. Цілком очевидно, що сам ЄС значно багатший за Росію, має значно більшу економіку. Тож Євросоюз може знайти ці гроші. Євросоюз за своїми фінансовими можливостями може давати навіть більше, щоб забезпечити не лише здатність України захищатися, а й перемогти Росію, каже депутат. За його підрахунками, ціна питання – 100 мільярдів євро суто військової допомоги від Заходу в рік. Але проблема не так у грошах, як у кількості зброї на складах і потужностях європейського воєнпрому, розповідає Кубілюс. Таку ж думку поділяє і аналітик Роланд Фроденштайн. Каже, усе впирається в час. І додає, навіть попри те, що Європа добре навчилася шукати озброєння за межами Євросоюзу, останній тому приклад – чеська ініціатива на 800 тисяч снарядів, така допомога теж не буде миттєвою. Європі треба насамперед інвестувати у власне виробництво зброї. Ця розмова мала би початися ще до початку повномасштабного вторгнення. Але серйозно про це заговорили тільки після невдалого контрнаступу України. Це дуже комплексне питання. Не можна просто класнути пальцями і оборонна індустрія з'явиться. Ми зможемо побачити конкретні результати нових виробничих можливостей наступного року. Але до того часу є дуже небезпечний проміжок. І Росія його добре бачить. Поки Європа нарощує потужності, опорою України може стати підтримка від сил НАТО, каже віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина. Європа, безумовно, потребує як мінімум 2-3 роки на те, щоб переналаштувати свої військові спроможності. Незалежно від того, як будуть розвиватись події в Сполучених Штатах, це вже великий поштовх до європейської безпеки. Але в цей період часу Україні треба вистояти, і тому якраз я розраховую на те, що в рамках роботи союзників по НАТО будуть ухвалені рішення стосовно посилення протиповітряної оборони України і захист насамперед цивільного населення. Україна співпрацює з різними країнами Альянсу в рамках неформальних коаліцій – танкової, артилерійської, авіаційної, IT-коаліції тощо. На останній зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО генсек Альянсу розповів, що учасники обговорюють можливість створити для України фонд довготривалої допомоги на 100 мільярдів євро. Ще один вихід із ситуації – пошук партнерів в інших частинах світу, каже український політолог Олексій Буряченко. Це, перш за все, країни так званого глобального півдня, це Латинська Америка, яка, ну от, G20 там буде проходити, тут потрібно також буде підсилювати позицію. Це Близький Схід, це Африка, це Середня Азія, ну і, звичайно, це налагодження більш конструктивних взаємовідносин з Китаєм, який зараз показує свою, скажімо, підвищену геополітичну активність. Висновки зроблені, засоби для їх реалізації присутні. Ситуація в жодному разі не фатальна, а робоча. Але, звичайно, вона потребує великої концентрації зусиль не тільки керівництва країни, не тільки президента, не тільки Кабінету міністрів, а й, звичайно ж, кожного із нас. Ірина Іванова, Галина Пірогова, Єлизавета Яковлева та Володимир Самченко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».